Сказав за нього, давай, що, як ти кричиш, давай, покажу всім, як ти себе ведеш, давай, покажу, давай, покажу, давай, який ти ненормальний, давай. Давай, я покажу, який ти ненормальний, як ти себе ведеш погано, давай. Ні-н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 і
Отакий, отакий ти, отакий ти по-справжньому, по-справжньому, отакий. Ні-ні-ні, ні-ні, воно, ні-ні, ні-ні, воно, ну. Отак веде Юра себе, погано. Погано, да-да. Не кричи, чого ти кричиш? Воно, воно, воно. Аню! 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 Ти комп'ютер поламаєш, ти людей розлякаєш всіх в домі. Ти чуєш? Нормально себе веди, ну, пожалуйста. Оно, Міся! Як кричить? Оце мачка. Ні, далі. Не кричи! Не кричи! Що ти ще можеш утворити тут, а? Бобо! Кажи, дядя, оно. Що ти ще можеш утворити? Да? Не ламай комп'ютер. Що ти ще можеш утворити, ти? Ненормальний. Що ти можеш ще утворити? Ні. Що ти ще можеш утворити, а? Нормально. Нормально, хорошо все показуєш, молодець. З лучшей сторони показуєш, молодець. Так.
Пошли сходом в цей в на вулицю погуляємо, йдемо. Ні-ні-ні. Пошли сходом. Ні-ні-ні. Ні-ні. А що ти можете? Де який бікать? Ну красиво, молодец. Молодец, умница. И отдай, я занимаю. Скажи! Да, конечно, мы еще вернемся.